Виставку пам'яті відомого кропивницького художника Андрія Надєждіна презентували у Кропивницькому музеї мистецтв. Чоловік хворів на цукровий діабет. Через це у митця розвинулася низка хвороб. Та як наслідок довелося ампутувати третину правої ноги. Людина, як, ну, скажімо, з Україною в серці, українофільство, якого проявилося під час помаранчевої революції, він був в українському таборі, і завжди пропагував українське мистецтво, доказував, що воно не є другорядним, що воно не є провінційним. Андрій Надєждін – заслужений художник України та тричі лауреат мистецької премії «Осьмеркіна». Працював він у напрямку українського романтичного символізму. Кожна його робота – це занурення в українську історію, міфологію, звичаї і традиції. Його патріотизм, він не був такий на показ. Це було так щиро, від душі, як дихати, як жити. Живопис та графіті – саме ці стилі були провідними у творчості художника. На виставці представлено більше 30 ексклюзивних картин. Деякі з них – це роботи і батька Михайла. Оця тема уходу у вічність, тема смерті, була певною мірою притаманною його творчості також. Можливо, це було пов'язано з його хворобами, можливо, з філософським сприйняттям того, що, ну, життя, воно швидкоплинне. У 2014 році на творчість Андрія Надєждіна вплинула війна, тож у його роботах є патріотична тематика. Писанка пасхальна, да, і українська жінка ще часів там Трипілля, або навіть не Трипілля, а Скіфія, бо жінка Скіф була воїном. Оце звернення до минувщини, але не втрачаючи контроль сучасністю. Крім досягнень у живописі, Андрій Надєждін був потужним мистецтвознавцем. Його знання та погляди були важливими для розвитку і пізнання образотворчого мистецтва. Виставка художника триватиме у музеї мистецтв до кінця грудня. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СІБІН.